Halo. Halo. Привіт. Карантин – час для творчості. Саме так вважають студенти Тернопільського національного медичного університету імені Івана Горбачевського. Аби продемонструвати власні таланти та змотивувати інших на створення арт-об'єктів, започаткували карантинно-мистецький конкурс «Арт Фієста». Цей конкурс минулого року ми вже організували, але не онлайн, тому що нема карантину, перший раз ми організували. І цього року так само ми хотіли організувати цей проект, але карантин був. Тому що ми думали, що класно буде. Минулого року цей ми просто організували для студентів, хто зараз у медичному університеті. Але це перший раз було, тому що небагато людей було. Цього року більше, я думаю, буде. Цьогоріч мистецькі змагання проходитимуть на платформі соціальної мережі Instagram. Кожен день ми маємо цей практика, тема, всі лікарні. Ми не маємо часу для цей хобі. Так? І хто має хобі, вони не мають так шансу просто як показати цей. Тому що немає платформи, тут немає, тому що це медичний університет. Учасникам потрібно намалювати авторський пейзаж, портрет або ж ескіз, підписатися на інстаграм-сторінку ТНМУ Art Gallery, заповнити Google-форму та прикріпити малюнок. Ми вже починали минулого тиждень, але дедлайн це буде до 16 травня. До 16 травня дедлайн буде. І вже багато людей скидали фото. І після 16 травня у нас є інстаграм. Сторінка, це TNMU Art Gallery. Так, і ми будемо скидати всі фото там, і всі будуть голосувати там коментарі і лайкати там. Прийом заявок для участі в конкурсі триватиме до 16 травня включно. Я дуже радий, що багато людей вони допомагали мені теж. І цей рік зараз вже мені більше 60 людей, вони скидали мені фото, але всі класно так. Я не думав, що багато медичних студентів, вони мають від цей великий талант просто.